Компанія затихла і так мовчала, поки не принесли каву. Після кави стало жвавіше. Гайгер питав про містичні події, що відбувалися коли-небудь в Карпатах. Як корінні киянки, Ляля з Масюнею мало розумілися на цьому. Нарешті, після чергового гайгерового запитання, а чи існують якісь закляття, прокляття, подруги не витримали і звернулися до Рюрика. Мовляв, приєднуйся, відробляй свою поїздку. Рюрик апатично позіхнув і, трохи наморщивши чоло, очевидно напруживши свою фантазію, почав. Найбільше прокляття було накладено на Україну багато років тому. Існує така легенда. Розподіляючи землю поміж народами, Бог наділив усіх, а от українці якраз тоді спали. Прокинувшись, вони, як Пилип з конопель, приперлися до Господа і почали качати права. Мовляв, ти скривдив нас. Бог подумав, подумав і віддав шматочок землі, який він тримав собі для дачі. Все-таки має бути верховна справедливість, і кожен народ повинен мати свою територію. Через 1000 років Бог вирішив перевірити, як ідуть справи у народів. Узяв бінокль у руки, дивиться, бідні протестанти пашуть, вирощуючи на скелях хліб і тюльпани, а вночі ревно моляться. Дивиться далі. Москалі на чорносотенні сірій землі п'ють горілку, проте все-таки виходять у поле орати свою неродючу ниву, а в неділю ходять до церкви і ревно б'ють поклони. Глибнув на Україну, а ті на іконах поряд із святими малюють себе. Бог розсердився і наклав на українців прокляття. Вони сидітимуть на багатстві, однак ніколи не зможуть із нього скористатися, а тому бідуватимуть увесь вік. Ляля, Масюня, Христина і Чижик приховали свої посмішки. Однак Гайгер купився. Його так вразила ця історія, що він схопив Рюрика за рукав і з шаленим блиском в очах запитав. Але ж має бути протипрокляття, тобто те, що може зняти прокляття. Хіба в міфі про це не йдеться? Рюрик приховав позіхання долонею, знову наморщив чоло і продовжив. Так. Їм треба перестати зображувати себе на іконах. А що, і досі малюють? У прямому розумінні слова, як колись це робили козаки у 17-18 століттях, майже ні. Проте в переносному – постійно. То чого ви від цього не відмовитеся? Його блиск очей із шаленого став божевільним. Рюрик іще раз замислився і сказав із пафосом. Ніхто! Хто не може відібрати у нас задоволення малювати себе на іконах? Приклав руку до серця, а на очах у нього заблищала справжня сльоза. Сучий син, просичала Христина. І як його після цього не любити? Гайгер заворожено дивився на Рюрика. Йогани бабай, тільки й промовив він. Дорога пішла веселіше. Компанія жартувала, сміялася, співала. Ляля не брала участі в тому. Її заінтригувало питання Гайгера щодо прокляття. У світі існує багато місць, із якими пов'язані легенди про закляття і способи його зняття. Може, над поколінням дітей, народжених у 60-х у Києві, також висить якесь прокляття? Це покоління людей, зачатих у роки відлиги, тобто зі здоровими основами свобідності, проте травмованих 70-ми роками, роками закручування гайок. Ці люди мають величезний творчий потенціал і травмовану життєву матрицю, яка виявляє себе у різних психічних відхиленнях, параної, маніях, схильності до самогубств. Судячи з усього, Рюрик із Христиною – люди безперечно чутливі, проте геть позбавлені цих комплексів. У них є свої, суто провінційні проблеми ментальності, але, на щастя, вони позбавлені цих ходінь по муках. Її батько не захотів потиснути Романові руки. Але із дому вигнати не наважився.
Він не міг пробачити йому тієї статті, де молодий поет висміяв усю когорту борців, старих пердунів, які проводили свої українолюбні дискусії в затишних совдепівських кущах. Роман не шкодував про те, що написав статтю, хоча й вийшла вона занадто смердючою. Чесно кажучи, він ніколи не переступив би поріг Юлиного дому, якби не її веснянки на спині, від яких він просто божеволів. Роман познайомився з Юлією через місяць після виходу статті про її батька, і в першу зустріч він відчув, як його засмоктало. Це була не симпатія, не любов. Це було щось інше. Це було щось набагато сильніше. Це була патологічна пристрасть. Коли друзі його питали, що ти знайшов у цьому рудому опудалі, він відповідав: «Це донька мого ворога, і від цього я відчуваю до неї шалену пристрасть. Мені здається, – казав Роман, трохи випендрюючись, – що заволодівши нею, я зламаю, знищу його, цього монстра», – так він казав. Проте це була неправда. Красива, дуже вишукана, дуже правдоподібна неправда. Не це керувало Романом. А психологія злочинця, вбивці-маніяка, який щовечора розглядає стрічку скіз дівчини, яку зґвалтував у лісі, вбив, розчленував її тіло і викинув у каналізаційну трубу. Це було саме таке відчуття. Пане Гайгере, якщо ви зацікавилися темою проклять, я розповім вам іще одну історію, пов'язану з місцем, куди ми з вами прямуємо. Невже? По-дитячому загорілися очі в дослідника. У тому будинку, де ми будемо мешкати, живе дух старого Мольфара, який ночами гвалтує всіх жінок, що там зупиняються. Гайгер від захвату мало не зомлів. І це відбуватиметься і тепер? Чому б і ні? Саме тому ми для експерименту взяли в нашу подорож стількох жінок. Однак усе-таки позитивний результат залежить від нашої поведінки. Ну, і від бажання наших дівчат. Дівчата, ви не проти стати коханками старого Мольфара? Ляля і Масюня пожартували. Не з нашим щастям. А до речі, як ставляться в сучасному українському суспільстві до сексу? Звернувся Гайгер до Чижика. Той знизав плечима. По-різному. Все залежить від покоління. Старше покоління жило в суспільстві, де сексу не існувало. Їм і батьки не дозволяли вольностей, і в принципі вони й самі цього не прагнули, і своїм дітям забороняли. Зате нині ці старенькі дідусі й бабусі пожадливо дивляться в нічному ефірі еротичні серіали і періодично впадають у шок. Або від того, до чого докотилася мораль, або від того, скільки вони пропустили в своєму житті. Нашому поколінню, поколінню народженому 60-ті роки, батьки суворо забороняли порушувати священні узи моралі. Однак ми їх порушували, причому в найрадикальніших формах. Молодість наша бурхлива, любовно-барокова, ми скуштували її сповна. Саме тому наше покоління сьогодні вже нічим не здивуєш. Поколінню 70-х батьки вже все дозволяли, і вони пірнали у свободу любовних утіх, проте це вже було не те, не таке солодке і збочене, як заборонений плід любові дітей 60-х. Покоління 70-х любить розкуто, але досить просто. В них немає барокової фантазії, ризиковості Адама і Єви. В них усе просто, відкрито і правильно. Поколінню 70-х вже усе дозволено. Адже їхні батьки народжені в 60-ті, проте їм уже не цікаво. Це досить асексуальне в порівнянні з дітьми 60-х покоління. Це не значить, що вони заперечують секс. Просто є купа інших буржуазних утіх. І секс у них не на першому місці. Щоправда, це схема для київського сітізена. Що ж до провінції, то тут часові рамки сунуті назад.
Тобто ви хочете сказати, що ваше покоління людей, народжених у 60-х, найбільш досвідчене у коханні? Ну, не зовсім так. Я б сказав, найбільш вигадливе. Коханці, народжені в 60-х, пропонують любовні ренесансні стосунки. Щоправда, це не всім подобається, але це наш стиль. Це були не Чижикові думки. Він почув їх від батька української світської хроніки Кості Дорошенка. А з вуст недолугого коханця Чижика міркування про секс звучали просто смішно. Ляля дістала з сумки два рукописи, щоб насолодитися літературним коктейлем. Юлія кохалась, як британська королева. Ніяких емоцій, ніяких стогонів, ніяких поцілунків. Романа це зачіпало не на жарт. Він хотів розбудити її, розбуркати, розпалити, довести до любовного сказу. Він прагнув, щоб вона шаленіла від нього, щоб вона забула з ним про все на світі і передовсім свого батька. Однак вона була, мов, із каменю, з граніту, з жовтого граніту цяточки. Ті цяточки були йому дуже потрібні. Коли він, кохаючись, втрачав чергову надію розбуркати в Юлії щось жіноче, то розвертав її до себе спиною і дивився на ті цяточки. Він уже більше не жадав Юлії. Він читав її спину, на якій вимальовувалися два профілі. Один горбоносий і один кирпатий. Фіоні й Ларі завжди подобалося, що він робить з Юлією. Вони сором'язливо хихотіли, пирхали в кулачок або підморгували йому, мовляв, давай, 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 старий розпуснику, і Романові ставало легко. Він здобував упевненість і закінчував акт кохання достойно, як мужчина, котрий добре зробив свою справу. Розділ 4. Христина поводилася так, неначе крім неї з Рюриком в хатині нікого більше не було. Вона не озивалася на привітання, на запитання, не брала участі у розмовах. Вона робила вигляд, що крім неї з чоловіком нікого навколо не існує, а Рюрик просто розмовляє сам із собою або з привидами. Вона поводилася так, неначе просто терпіла Рюрикові дивацтва. А часом здавалося, що вона замкнулася у своєму внутрішньому світі і не збирається звідтіля вибиратися. Це було трохи дивно, однак згодом усе минулося. Після того, як запалили камін, грубку і випили гарячого вина, всім стало легко і безтурботно. Рюрик з Христиною оселилися поруч із Ляленою кімнатою. Це давало змогу почути, що відбувається у їхній сім'ї. «Невже ти не бачиш, що вони існують насправді?» – пошепки доводив Рюрик дружині. «Вони так само реальні, як ти, як я, як ми з тобою. Невже ти цього не розумієш?» «Це твої глюки, а не мої. Тільки твої. Ти з ними розмовляєш, дружиш, спиш, сваришся. Ти, а не я. Я тільки підігрую тобі. Однак я більше не хочу гратися в цю гру. Не хочу, бо починаю сама божеволіти». Христина ридала. «Заспокойся, дівчинко моя, заспокойся», – шепотів Рюрик. А Христина все хлипала і хлипала. Ляля прислухалася до цієї розмови. Христина вже вдруге за добу марить. Вона неадекватно сприймає світ. Вона сприймає світ у спотвореному вигляді. Вона живе у спотвореному світі. Чому ж тоді Лялі так страшно? Чому Ляля більше не жаліє бідну Христину? Чому Лялю охоплює тривога? Холодна, слизька тривога. Лялі стало так тривожно, як перед тим, коли вона стрибнула у Дніпро.
коли вони з Масюнею, взявшись за руки, перелізли через поруччя, стали на краю мосту і разом плигнули у прірву. Відчуття крижаної і заразом слизької тривоги перед стрибком у Дніпро майже ніколи не навідувало Лялю від тієї жовтневої події. Ляля ретельно запхала свої спогади у віддалену шухлядку пам'яті, а ключ викинула в море океан. Але хтось таки дістав той ключ і тепер длубається у замковій шпарині тієї старої шухлядки. За багато літ дерево, з якого була зроблена шухлядка, струхлявіло. Той хтось, який все-таки дістав ключика з моря океану, коперсався у шпарині, аж з неї посипалася трухлява тирса. Хто дістав цього ключа? Хто посмів? Як йому це вдалося? Невже Ляля необачно викинула цього ключа саме тоді, коли морем океаном пропливала цер-риба, яка й проковтнула цього ключа? Що за рибалка впіймав фантастичну цар-рибу, розпоров їй живота і дістав той ключик? Хто він? Як він спромігся на таку зухвалість? Це Лялина шухлядка, це Лялина пам'ять, це Лялина підсвідомість. Ніхто не має права посягати на її пам'ять і ворохобити її. Той стрибок жовтневого дня у Дніпро виявився нескінченним. Це був стрибок у нескінченність, яка ніколи не закінчується і досі не скінчилася. І Ляля якраз це й усвідомила тепер. Розмова Рюрика і Христини гнітюче вплинула на Лялю, яка підслуховувала у сусідній мансардній кімнатці. Кілька років тому вона, хоч і засуджуючи себе за жорстокість, лише втішалася б із їхньої сварки. Однак тепер? Чому ці розмови викликали в неї пригасле почуття мерзенної, холодної, слизької тривоги? Чому? Вона так і не здужала собі цього пояснити. Ляля почала міряти кроками свою маленьку кімнатку. Треба заспокоїтися, розслабитися. Тільки як? Як? Як примусити себе не слухати те, що відбувається за стіною? Як?